1440 гривень. Мало. А слідуюча композиція називається «Попурі на тему групи Квін». Що ж там за тура? Ну, є такі. Ужас. Ні-ні-ні, спокійно. Ну, хай реакція людей. Так на і танцює. Танцює. Весело. Тік-тік-тік-тік-тік-тік-тік-тік. Це наша собака. Нірнірнічий, Муна, нірнірнічий. Вон собачка яка красива, дивися, Жийку. Да, вона боїться всього. Дивися, яка собачка. А й мене погладить. Ні, почекай, вона зараз привикне, вона боїться. Ну. Браво!